Олег Голубенко, політолог, експерт з питань ЖКГ. До нас долучається. Пане Олеже, вітаю. Добрий день. Ви маєте борги за комунальне? Формально постачальник вважає, що є борг. От я вважаю, що його немає. Тобто є певна суперечка, тому що законодавчо було прийнято відповідне рішення про питання, наприклад, що стосується саме температурних коефіцієнтів, мало би бути відшкодовано через недолугість прийняття регуляторних рішень, мало би бути відшкодовано безпосередньо з державного бюджету та існуюча заборгованість. Але постачальник її відображає як заборгованість, намагається отримати відшкодування із бюджету і намагається отримати з мене, вважаючи мене таким чином боржником. Тобто, якщо так підходити формально, то начебто борг є, але я точно вважаю, що правильно я зрозуміла, недотримання температурних коефіцієнтів. У вас було холодно в квартирі, так, тому що недостатньо опалювали, і ви відповідно це зафіксували і не хочете сплачувати за відсутність послуги, чи як? Ні, трохи не так. Питання полягає в тому, що свого часу, з 2019 року, нараховувалися так звані температурні коефіцієнти за газ. Тільки коли ви розраховуєте, маєте не тільки за показаннями свого лічильника, а ще додатково в опалювальний період сплачує додатково ще 10%. Тобто вам донараховували ще 10%, начебто якісь умовні куби, які вас набігали. І ця сума, вона закладалася безпосередньо в вартість вже самого газу, вартість доставки цього газу. Але облгази, як правило, намагалися це все додатково людям донараховувати. І з цього приводу були цілий ряд там нормативно-правових актів, і НКРЕКП, і приймало, і відповідно Мінпаливенерго приймало відповідні накази. В результаті була певна колізія, яку по-різному трактували постачальники, і відповідно споживачі, і міністерство. І ця суперечка, вона тривала досить довго, роками, в судах в тому числі. До того моменту, допоки держава через законодавство, законом не визначила необхідність того, не визнала фактично, держава визнала те, що було цілий ряд таких речей були нараховані, відповідно регуляторно були не вирішені належним чином. Це стосується, наприклад, тих самих нарахувань, які облгази виставляли так само споживачам не за показаннями лічильниками, а за тими нормативами, які вони вважали за потрібне, а не тими, які були встановлені Кабінетом Міністрів. Відповідно, утворився певний такий віртуальний борг, який держава врешті своїм законодавством, законом врегулювала. А цей закон ніхто не виконує. І ця частка, вона так само є в загальному в боргових зобов'язаннях. Так, правильно тоді, пане Олеже, я розумію, що в нас 34 мільярді – це найбільша сума боргів, якщо ми ділимо загальний борг, так, українців, на окремі підкатегорії за опалення, за воду, за решту. Найбільше в нас тримається газ – 34 мільярди. Це через цю, зокрема, мабуть, причину в тому числі, він висить не тільки у вас, а у інших українців? Так, в тому числі. Так, і в тому числі ті нарахування, які, наприклад, Кабінет Міністрів приймав одні нормативи, їх скасовували облгази через там недотримання певної процедури. Скасовували і нараховували більші коефіцієнти. Кабмін знов встановлював нові, знов їх скасовували через суд. Допоки, і це тривало досить довго. І ці фактично борги, вони відображаються так само в загальній статистиці, скоріше все відображаються так само облгазами безпосередньо. Ми ж розуміємо, що в нас на ринку діє монополія. Відповідно, в тому числі в ці частки є і такі борги. Але тут важливо ще розуміти такі речі, що у нас є проблема того, що в нас є також і сезонні певні навантаження на опалення, на газ. Тому що платіжка, наприклад, за газ і за опалення в опалювальний період, і особливо в такі місця, як грудень, січень, вона завелика для людей, непідйомна. Раніше, якщо люди сплачували рівними платежами протягом року, це було якось простіше і було зрозуміло. Потім перейшли ж фактично на таку сплату за фактично спожиті послуги. В результаті ми маємо такі пікові навантаження на такі речі, тобто борг великий. Його намагаються певним чином тоді поступово люди гасити, намагаються певним чином це все позбутися боргів. Тому ми розуміємо, що є піки, коли виплати йдуть більше 100%. Тобто люди не тільки сплачують поточне, це влітку, але й сплачують ті борги, які в них накопичили з опалювального періоду. Тобто, в принципі, зараз важко говорити про отакі, тобто, що йде серйозне таке збільшення боргу, але те, що проблема є, те, що люди не завжди можуть сплачувати закомірне, на жаль, така проблема існує, і в тому числі щодо певних суперечок, які продовжують виникати, і певних колізій, які в нас, на жаль, мають місце ще. Що робити на рівні держави з цими боргами?
боргами. Пробачити, так, списати, це можливо стимулюватиме в подальшому, знати, що можна не платити, і це потім з тебе зніметься. Забирати, вибивати борги, коли обрізають електрику малозабезпеченим сім'ям, наприклад, і та інші комунікації, ну це, вочевидь, теж не працює на покращення ситуації. Які мають бути тут державні дії, програми або формати? Ну, тут має бути системна робота, в комплексі треба підходити. В тому числі держава має певні свої зобов'язання. Це питання дотримання антимонопольного законодавства, контроль за його дотриманням. Це робота антимонопольного комітету. Ми ж розуміємо, що, як правило, в сфері житлово-комунальних послуг існують монополії, природні монополії. І забагато зловживань, на жаль, є на цьому ринку. І тут держава має певним чином регулювати через певні інструменти антимонопольного законодавства, через, наприклад, інструмент регулювання через НКРЕКП, щоб це дійсно був незалежний регулятор, який би врегульовував би і в разі порушення певним чином своїх зобов'язань з цими самими постачальниками міг позбавляти їх ліцензій. От держава теж тут має більш активну таку роль брати на себе. Звичайно, що це не означає, що мають бути боржники. Відповідно, треба проводити роботу з боржниками на всіх рівнях і намагатися, як мінімум, реструктуризувати цей борг. От і звичайно, що є функція держави допомоги не менш соціально незахищеним верствам населення. Це теж має певним чином бути. Тобто перепонів має бути мінімум для того, щоб дійсно ті, хто потребують отримувати субсидію, вони її отримали. У нас іноді буває ситуація, коли ті, хто її дійсно потребують, вони її не отримують з тих чи інших міркувань. От, а ті, хто фактично могли би і самі сплачувати, але дивним чином можуть отримувати субсидію. Тому тут все ж таки є всім необхідність попрацювати в цьому напрямку, тому що оце боргове навантаження, воно є тягарем для економіки, для подальшого розвитку, воно неприйнятне для самих споживачів. І знову ж таки, потрібно ще також навчитися і виконувати вже існуюче законодавство, тому що, наприклад, як це є зі мною, то просто його просто не виконують монополісти, зловживаючи своїм положенням. Просто не виконують. І не виключаю я, що має місце ще також, це тільки попереду, ще проведення ініціювання відповідних перевірок, які я планую робити, ініціювати. Відповідно, щодо того, чи не намагаються ті самі зловживати своїм становищем монополісти, отримати ці виплати двічі – і відшкодування з державного бюджету, і, відповідно, зі споживачів також. Пане Олеже, дякую за роз'яснення ситуації. Дійсно, треба спочатку якісні послуги надавати, потім люди будуть за це платити. Олег Голубенко, політолог, експерт з питань ЖКГ, був з нами на зв'язку.